Сьогодні ранку доповідь наших військових щодо ситуації на фронті. Після цього привітав нашого главкома з днем народження. Після цього дуже вдячний Вселенському патріарху Варфоломію за те, що прийняв нашу делегацію. Помолився за наших воїнів живих і тих, хто в нашій пам'яті назавжди. А також піднімали питання важливі щодо повернення наших полонених і депортованих дітей. Будемо всіх об'єднувати, щоб дійсно повернути українців в Україну. Це дуже важливо. Далі було важливі дзвінки з нашими колегами, які сьогодні, скажімо так, лобіюють позиції України в НАТО. І був і Марк Крют, а також прем'єр-міністр Португалії. Ну і забрали наших хлопців за те, що попрацювали. Я дуже радий, що сьогодні всі справжні чоловіки на своїй справжній землі. І це дуже важливо. Дякую за це турецькій стороні, президенту Ердогану, за те, що все вийшло, скажу так. Хочу подякувати Андрію безпосередньо, Єрмаку, Кирилу Буданову безпосередньо. Хочу подякувати Ігорю Клименко. Тут немає Рустема Умерова, який також займався з хлопцями і займається обмінами. Він залишився ще в Туреччині закінчувати справи. Ну, всій команді дуже дякую. Ну і дякую, що в цей день можна було привітати всіх героїв. Дуже хотілося назвати їх імена. Мені здається, що іноді ми забуваємо, завдяки кому живемо на нашій вільній землі. Хочу також подякувати нашому командувачу Національної гвардії України Лебедю. Він буде залишатися в Міністерстві внутрішніх справ. Ми не втрачаємо наших генералів, а на його місці буде новий командувач, герой України. Ну і бойова людина. Сьогодні для нас це є пріоритет, тому що завдання відновити територіальну цілісність України.